Бойовики продовжують обстрілювати позиції та населені пункти, що перебувають під контролем українських військових. Зокрема, за повідомленням прес-центру АТО, терористи з мінометів обстріляли українські позиції у районі населених пунктів Авдіївка, Рідкодуполь, Ховатка, Дебальцево та Нікішино. Окрім цього, з градів бойовики провели вогонь по підрозділах українських силовиків у районі Тоненького. 19 жовтня українські військові здійснили зачистку території у районі населеного пункту Сміле. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. За його словами, ці опереджувальні заходи зупинили масований наступ бойовиків на блокпост у цьому районі. Терористи застосували танки та міномети, а також велику кількість живої сили. Лисенко зазначив, що головною метою наступу був прорив та захоплення плацдарму на лівому березі річки Сіверський Донець з подальшим охопленням міста Щастя з заходу. Вчора завдяки мужності та героїзму українських воїнів, а також проведеній підготовчій роботі, вдалося зірвати задум терористів, метою якого було оточення міста Щастя з обох боків. У першій половині дня, 19 жовтня, наші військові здійснили зачистку території в районі населеного пункту Сміле. Завдяки цим упереджувальним заходам вдалося зупинити масований наступ бойовиків на блокпост у цьому районі. Бойовики застосували танки, міномети, а також велику кількість живої сили. Метою наступу був прорив та захоплення плацдарму на лівому березі річки Сіверський Донець з подальшим охопленням міста Щастя з заходу. У Донецьку 20 жовтня недалеко від будівлі, де проводив нараду віце-прем'єр самопроголошеної ДНР Андрій Пургін, стався вибух. У будівлі вибито усі шибки. За попередніми даними, серед людей, які там перебували, ніхто не постраждав. Після вибуху нараду перервали. У Донецьку знову стріляють. Шестеро донеччан дістали осколкові поранення. Нині їм надають медичну допомогу. Тим часом бойовики продовжують обстріл міста. Гучні постріли та вибухи чутно ледь не по всьому обласному центру. Терористи палять по Київському та Петровському районах. Донецькі аварійні бригади намагаються відновити пошкоджені будівлі та лінії електропередач. На ділянці відділу прикордонної служби Красноталівка зафіксували спробу проникнення диверсійно-розвідувальних груп з території Росії. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. У разі успіху терористи виходили б до району міста Щастя з північного сходу. Одночасно на ділянці відділу прикордонної служби Красноталівка уперше за півтора останніх місяця за межами зони АТО було зафіксовано спроба проникнення диверсійно-розвідувальної груп з території Росії. У разі успіху терористи виходили по район міста Щастя з північного сходу. Однак у районі Смілого, завдяки проведеній зачистці та завчасно отриманому підсиленню нашими військами, вдалося завдати ворогу значних втрат у живій силі та техніці. Наступ терористів захлинувся, бойовики були вимушені відійти. Вибори у мажоритарному окрузі номер 104 варто перенести на час після закінчення АТО. Про це просить голова Луганської облдержадміністрації Геннадій Москаль у ЦВК. Мовляв, там волевиявлення провести неможливо. Нагадаємо, частина Луганщини перебуває під контролем сепаратистів. За даними ЦВК, в області можливо провести голосування у 5 із 11 одномандатних виборчих округів. Силовики взяли під контроль село Кримське, що на Луганщині. Про це повідомив очільник Луганської області Геннадій Москаль. За його словами, підрозділи Збройних сил України та міліції увійшли в село без єдиного пострілу. Незабаром у населеному пункті обіцяють відновити фінансування соціальних виплат. Зазначимо, що Кримське – це останнє село Новоайдарського району з переліку населених пунктів, які за постановами Верховної Ради від 7 жовтня перепідпорядкували з одного району в інший. Новоайдарський район наразі контролює українська влада. У
укріплення державного кордону – питання національної безпеки, оскільки це ознака держави та її територіального суверенітету. Таку позицію висловив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, протягом 20 років жодна влада не спромоглася побудувати державний кордон. Голова уряду переконаний, що саме через відсутність державної лінії в Україні все ще діє візовий режим з ЄС, продовжується незаконна міграція, торгівля зброєю, переміщення розвідувально-диверсійних груп та передача радіоактивних матеріалів. Яценюк підвів, якщо немає жодних інженерних споруд і можна по швидкісній трасі доїхати ледве не до Києва, тоді це питання не просто відсутності кордону, це питання безпеки держави і української гідності. Найближчими днями розпочнеться робота з відновлення функціонування пропускних пунктів на українсько-російському кордоні. Про це повідомив президент України Петро Порошенко під час інтерв'ю з журналістами, коментуючи результати мінських консультацій. За його словами, митники доглядатимуть вантажі, які проходять через митний пункт Зварино-Гуково. І ми домовилися, це ще один підсумок Мілану, що у нас найближчим часом відбудеться робота в повному обсязі українських прикордонників і митників. Вони будуть доглядати вантажі, які проходять через митний пункт Гуково і Зварино, і будуть оформлювати ті вантажі на підставі представлених документів. Тобто ми вводимо ситуацію насправді просто в законне русло. В Україні давно назріла необхідність створення спеціальної розвідувальної служби для ведення радіотехнічної розвідки типу Американського агентства національної безпеки, скорочено АНБ. Таку думку висловив Ігор Смішко, новопризначений голова комітету з питань розвідки при президентові України. За його словами, в усіх країнах світу радіотехнічні і телекомунікаційні засоби держава об'єднує в одній руці. Це АНБ в США, ФАПСІ в Російській Федерації. Експерт вважає, що таке рішення диктує сучасність. Прикордонники мають перекваліфікуватися на військових. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час відвідання навчального центру молодших спеціалістів Держприкордонслужби у Черкасах. За його словами, під час вітчизняної війни 14-го року прикордонники мають вміти все – водити танк, БТР, стріляти із зенітки, бути штурмовиком, десантником. Головнокомандувач зазначив, колишній керівник цього центру генерал-майор Ігор Момот, іменем якого указом президента названо центр, у перших рядах рятував свою батьківщину і солдат. Президент України Петро Порошенко відразу після проведення виборів збирається створювати коаліцію, до якої мають увійти близько 300 осіб від демократичних сил. Про це він заявив під час інтерв'ю з журналістами, відповідаючи на запитання майбутньої посади прем'єр-міністра та перспектив коаліції у парламенті. Порошенко наголосив, необ'єднання блоку Петра Порошенка з Народним фронтом Арсенія Яценюка, а також посада нового прем'єр-міністра – це питання не до нього. Президент зауважив, найважливіше у новій коаліції не окремі особистості, як це було раніше, а цінності, яких вони дотримуються. Якщо ми сформуємо коаліцію політичних сил, які базуються на європейській інтеграції, стратегії реформ 2020, швидкому і ефективному запровадженні судової реформи, боротьбі з корупцією, спровадженню справжнього інвестиційного клімату і тих речей, які вже без яких Україна не виживе, ласкаво просимо. Якщо комусь здається, що як за минулих часів коаліція створюється лише для дерибану посад, це не до мене. І так не буде. Якщо ми створюємо зараз повторення ситуації так званого коаліційного уряду, де ми будемо мати лише партійні квоти, але відсутні партійні зобов'язання, так не буде. Якщо хтось хоче знайти сенсацію, поговорити лише про посади і там особистості, які так будуть, це не до мене. У так званих республік немає жодних перспектив для існування. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час інтерв'ю українським телеканалам. За його словами, ресурсів для того, щоб вижити самостійно, немає. І перемога буде за Україною. Водночас Порошенко зазначив, що мир у Донецькій та Луганській областях зажадає часів і зусиль. Військовим шляхом вирішити проблему на Донбасі неможливо. Тому необхідно завойовувати довіру людей. От зрозумійте, будь ласка, що ці території самі вижити не здатні. Нема такого, що от вони самі щось проведуть і самі виживуть. Ні. В цих територіях не виплачується заробітна платня. І не буде виплачуватися. Якщо вони підуть цим шляхом, бо це просто шлях в нікуди. Військовим шляхом вирішити питання миру на Донбасі неможливо.
Ми маємо завоювати довіру цих людей. Довіра буде завойована тоді, коли ми продемонструємо, що ми даємо можливість відновити нормальне життя, як це зроблено вже на територіях, які звільнені українці. Уряд затвердив план стосовно скорочення споживання газу до 2017 року. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Кабінету міністрів 16 жовтня. Згідно з планом, упродовж 10 років планується скоротити споживання газу вдвічі. Затверджені заходи спрямовані на створення фінансових інструментів і механізмів стимулювання заміщення природного газу, спрощення дозвільних процедур і адміністративного регулювання, а також удосконалення законодавчої бази. Також план передбачає виділення у наступному році бюджетних коштів для покриття частини кредитів підприємцям під закупівлю енергозберігаючого обладнання та відшкодування частини кредитів для населення під придбання енергоефективного обладнання та матеріалів. Верховна Рада виділила гроші на протези бійцям антитерористичної операції. Парламент прийняв зміни до бюджету, які мають дати гроші на потреби постраждалих під час проведення АТО. За відповідний законопроект проголосували 248 народних депутатів. У пояснювальній записці до закону зазначається, що бюджетну програму керівництва та управління у сфері соціального захисту інвалідів та ветеранів збільшили на більш ніж 2 мільйони гривень. Крім цього, передбачається створення нової програми для забезпечення протезування і ортезування виробами під вищеної функціональності за технологіями виготовлення, які відсутні в Україні. На цю програму виділили 7 мільйонів гривень. Кабінет міністрів розгляне питання компенсації за повне або часткове руйнування житла у зоні проведення АТО. Про це повідомив віце-прем'єр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимир Гройсман. При цьому він не став називати можливу суму компенсації, пославшись на те, що дана ініціатива ще перебуває у процесі розгляду профільних міністерств. Гройсман також нагадав, що раніше Кабінет міністрів затвердив механізм компенсації оренди житла на кожного громадянина, який тимчасово переїхав із зони АТО. На думку віце-прем'єра, даний механізм допомоги переселенцям є оптимальним у нинішній ситуації. Західні країни не воюватимуть за Україну. Про це заявив колишній радник президента США з питань безпеки та відомий політолог Збігнєв Бжезинський. За його словами, Захід досить чітко дає зрозуміти, що йому не все одно, але водночас він наголосив, не слід чекати, що Захід воюватиме за Україну. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров вважає, що Росія не повинна йти на односторонні поступки, аби ЄС і США скасували санкції. За його словами, у цьому питанні необхідно влаштувати баланс інтересів, адже нікому не хочеться відчувати шкоду, насамперед економічну, яку намагаються нанести західні партнери. Лавров зазначив, що Росія хоче співпрацювати, але на рівноправних началах, щоб зі сфери зовнішньої політики пішла ідеологія і не було спроб жертвувати економікою заради досить сумнівних односторонніх геополітичних цілей. Нет никакого результата, потому что изменить нашу позицию хотят, но в какую сторону? Нам говорят, вот если вы поможете урегулировать кризис на Украине, мы отменим санкции. Давайте мы вот вам выставим критерии. Вот вы сделаете один шаг, обеспечите, чтобы ополченцы пустили наблюдателей на границу с Россией, ну и так далее и тому подобное. Мы отвечаем очень просто, что мы не будем выполнять и не будем согласовывать никакие критерии, никакие условия такого рода. Мы, наверное, более чем кто-либо другой делаем для того, чтобы кризис на Украине был урегулирован. Мы Украину не можем потерять, потому что Украина все-таки это не группа лиц, которые совершили переворот и захватили власть. Украина – это не те нацисты, которые продолжают маршировать и в Киеве, и в других крупных городах, которые прибегают как там вандализма, разрушают памятники и воспевают гитлеровских приспешников. Украина – это народ, который для нас самый близкий, братский народ. Народ, который имеет с нами общие корни, исторические, культурные, мировоззренческие, если хотите, цивилизационные, не говоря уже о языке и литературе.
Незважаючи на подорожчання нафти, курс російського рубля продовжує падати. Зниження кредитного рейтингу Росії агентством Moody's у купі з локальним попитом на валюту в умовах західних санкцій, хоча й перебили позитивний ефект від відновлення нафтових цін і зростання світових ринків, але у свою чергу нівелюються продажем експортної виручки під найближчі податки. Підтримку рублю може надавати і наближення термінів запуску валютного репо Центробанком і валютних аукціонів Міністерства фінансів Росії. Таким чином, бівалютний кошик станом на ранок 20 жовтня перебуває на рівні 45 рублів 89 копійок. Це означає, що рубль втрачає 8 копійок порівняно з біржовим закриттям п'ятниці. Погіршення відносин Москви і Вашингтона досягло дна. Таку думку висловив міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. За його словами, поки що рух йде без подальших спадів, але й без якихось видимих спроб підняти рівень цих відносин. Завжди є спокушення знайти якийсь образ, якийсь термін, тому що спрашивают, например, что вторая холодная война или возвращение старой холодной войны. Конечно, это не холодная война. Правильнее вот задаваться именно вопросом о том, куда эти отношения идут. Вы знаете, они уже вниз ушли достаточно далеко и глубоко. Я очень надеюсь, что это снижение уровня взаимодействия достигло какого-то дна. Голова МЗС також висловив думку, що період охолодження у відносинах Росії і США буде довгим, зокрема тому, що українська криза займе якийсь час і доведеться усім думати про об'єднання зусиль, а не щодо односторонніх санкцій. Этот період, сейчас наступивший в наших отношениях, он буде длительним. І не тільки тому, що український кризис займе какое-то время і придется всім думать над объединением усилий в конструктивном русле, а не в русле односторонних санкций. Швеція підтвердила наявність чужого підводного човна, що порушив територіальні води країни під Стокгольмом. Про це заявили під час прес-конференції представники Міністерства оборони Швеції. Наразі фахівці проводять розвідувальну операцію в районі Стокгольмського архіпелагу. Кілька днів тому тут зафіксували сигнал СОС. Місцеві ЗМІ повідомили, що сигнал передали російською мовою. У зв'язку з цим Москву запідозрили у розвіддіяльності у шведських водах. Проте офіційно Швеція поки що не звинувачує Росію. Там вичікують підтвердження інформації щодо походження човна. Єдине, у чому 100% впевнені у шведському Міноборони, так це у тому, що судно іноземного походження. У Росії ж причетні... Україна братиме участь в навчаннях НАТО у Туреччині. Про це йдеться у заяві Генерального штабу Туреччини. Зазначається, що навчання спрямовані на зміцнення потенціалу країн, які беруть у них участь для спільної роботи та співпраці. Окрім України, передбачається участь Азербайджану, Македонії, Боснії і Герцеговини, Сербії, Казахстану, Чорногорії, Молдови, Йорданії, Мавританії, Алжиру та Пакистану. Лідери, які мають твердо стояти за цінності і міжнародні зобов'язання, в основному роблять це формально. Таку заяву у своїй статті зробив міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус. За його словами, такі тенденції наводять на думку про стокгольмський синдром. Йде мова про симпатію між жертвою та агресором. Політик наголосив, що повторюються ті ж самі помилки знову і знову у цьому столітті та в минулому. Не вивчили один з найважливіших уроків. Це нерішучі дії, а швидше бездіяльність, напівготовність і часткові заходи провокують Росію діяти. На думку Лінкявічуса, є тільки один шлях – розширити санкції проти Російської Федерації, орієнтуючись на тих, хто приймає рішення в Росії, і тих, хто повинен нести відповідальність за ситуацію в регіоні. Можливості секторальних санкцій проти Російської Федерації ще далеко не вичерпані. Військові літаки США скинули зброю, боєприпаси та медикаменти. Таку допомогу Штати надали бійцям, які протистоять бойовикам Ісламської держави у сирійському місті Кобані. Боротьба, за яке точиться вже кілька тижнів. Центральне командування Збройних сил США повідомило, що транспортні літаки С-130 зробили кілька поставок. У свою чергу представник курдських сил Полат Кан на своїй сторінці у Твіттер підтвердив, що до міста прибула велика кількість боєприпасів і зброї.
Іспанська медсестра, яка стала першою інфікованою за межами Західної Африки, одужує від лихоманки Ебола. Влада Іспанії заявила, що результати аналізів Терези Ромеро негативні. Відповідно до результатів аналізів, 44-річна жінка більше не інфікована вірусом. Проте лікарі зроблять повторне дослідження, щоб остаточно підтвердити одужання пацієнтки. Нагадаємо, медсестра заразилася, коли лікувала двох хворих у лікарні Мадрида. Вона доглядала за місіонерами, яких привезли до Іспанії з Західної Африки. Її пацієнти згодом померли. Чоловік Терези заявив, що він щасливий, адже його дружина здолала вірус, від якого вже померли тисячі людей. Наразі він також перебуває в ізоляторі під пильним наглядом лікарів, проте поки що у нього не виявили жодних симптомів страшної хвороби. У Китаї несподівано випав сніг. Кількість опадів сягнула 13,5 міліметрів. Сніг випав на південному сході країни. Для провінції Хейлунцзян це рекордна кількість опадів. До того ж, тут сніг зазвичай випадає не раніше листопада. Влада та рятувальні служби намагаються налагодити звичайне життя провінції. Працівники комунальних служб працюють, не покладаючи рук, аби розчистити та розблокувати дороги. В Англії на електростанції сталася пожежа. Вогонь охопив дві охолоджувальні башти. Інцидент відбувся в англійському графстві Оксфордшир. Полум'я зайнялося вночі. На місці події працювало близько 60 рятувальників. Постраждалих внаслідок пожежі немає. Наразі слідчі з'ясовують причину займання. Відомо, що версію підпалу слідчі відкидають. У Китаї відбувся забіг у масках, незважаючи на сильний смог. Це вже третій міжнародний марафон, який проводять у Пекіні. Цьогоріч на старт вийшли 26 тисяч осіб. Учасники заходу не побоялися забрудненого повітря та не зірвали проведення забігу. Люди, які приїхали до Пекіна, ледь не з усіх країн світу натягли маски та все-таки взяли участь у марафоні. Тим часом місцеві жителі жаліються на те, що через смог їм важко дихати. У Лондоні відбувся марш під гаслом «Британія потребує підвищення заробітних плат». Тисячі протестувальників зібралися у центрі столиці, звідки почалася хода мітингувальників. Люди закликали владу зупинити жорстку економію та підвищити зарплатню працівникам бюджетної сфери. Участь у марші протесту взяли учителі, медсестри, залізничники, держслужбовці і представники інших професій. Подібні марші відбулися і в інших містах Великобританії. Багатотисячні демонстрації організувала Національна федерація профспілок. Каталонці вимагають проведення дострокових місцевих виборів. Десятки тисяч людей прийшли на центральну площу Барселони. Вони надягли жовті футболки та взяли до рук жовто-червоні прапори, що символізують незалежність Каталонії. Напередодні Конституційний суд Іспанії заборонив проведення референдуму щодо незалежності Каталонії. Наразі люди вимагають проведення дострокових місцевих виборів. Також учасники мітингу закликають до об'єднання усіх політичних сил і партій задля досягнення своєї мети – незалежності. За даними ЗМІ, на площу прийшли близько 100 тисяч людей. У Німеччині вкотре страйкують працівники авіакомпанії Люфтганза. Нинішній протест триватиме дві доби. Через страйк в країні скасують низку внутрішніх авіарейсів. Зазначимо, що починаючи з квітня, це вже сьомий протест пілотів однієї з найбільших у Європі авіакомпаній. Суперечка між працівниками та роботодавцями точиться довкола виплат пілотам, які достроково виходять на пенсію. По 55 років вони можуть припиняти трудову діяльність і при цьому отримувати пенсію до досягнення офіційного пенсійного віку. Проте керівництво компанії хоче підвищити вікову межу. Переговори поки що не дали жодних результатів. У Ватикані Павла VI проголосили блаженним. Урочиста церемонія відбулася на площі Святого Петра. Джованні Батіста Монтіні народився у 1897 році, а у 1963 він став папою римським після смерті папи Іоанна 23-го. Павла VI назвали папою-пілігрімом, адже він перший із понтифіків, хто відвідав 6 континентів і водночас став першим очільником Ватикану, який після розколу християнської церкви в 11 столітті відвідав Константинополь. Зазначимо, що беатифікація є етапом, який передує канонізації. Після цього Павла VI мають визнати святим. У
США в акваріумі Сан-Дієго народився дельфін. Новонароджений має вагу 18 кілограмів. Стать малюка поки що невідома. Самка на ім'я Седді 12 місяців виношувала плід. Це вже не перше її дитя. У 2009 році вона вже народжувала. Фахівці стверджують, що і дорослий дельфін, і новонароджений почуваються добре та повністю здорові.